Письменник Михайло Цимбалюк розповідає, що збірку поезії «Ближні обрії» писав майже 3 роки, а шляхові замітки «Весла на воду» – 15. Майже одночасно вийшло 2 книжки, і книжки, які пишуться, одна написана римами і образами, інша – образами без рим, шляхові замітки. Шляхові замітки «Весла на воду» автор рекомендує прочитати тим, хто живе вздовж Дністра та тим, хто там бував. Це своєрідний путівник по Дністру, по водосховищу Дністровський ГЕС. Ми здійснили більше 10 походів, тобто одні й ті самі місця ми бачили в ретроспективі, бачили, як там щось поліпшувалося, ну, скажімо, готельно-туристичні комплекси, а щось і погіршувалося. «Весла на воду» – не просто шляхові замітки, а й цікавий проект, розповідає подільський пісняр Олександр Бобровкінов. Я переконаний, що ті люди, які будуть знайомитись з книгами, із поезією, із книгою про експедицію, звичайно ж, вони отримують, ну, перш за все, насолоду від того, що будуть мандрувати разом з учасниками експедиції тими часами, тими маршрутами Дністра, якими мандрувала ця експедиція. «Ближні обрії» – це збірка поезії про власні спостереження, розповідає письменник Михайло Цимбалюк. Якщо я в перших 2 збірках ще якось позначав, давав назви цим розділам, то зараз, ну, просто вони є кілька зон. Зона рідного краю, зона почуттів, зона отих обріїв, які встиг побачити. Збірку поезії «Ближні обрії» читати важко, але цікаво, розповідає молодша наукова співробітниця Хмельницького обласного літературного музею Яна Янчишина. Чому важко? Через те, що присутня дуже велика кількість таких насичення приголосних, що є важко, сприйняття важко, але, незважаючи на те, що це є важко, воно підкреслює важливість, напевно, що отакого стану письменника, і воно передається читачу. Ти також над цим починаєш задумуватися. Ірина Тарадай, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.